У Хмельницькому стартував театральний фестиваль «Зірки Мельпомени». Цього року учасників чимало – театральні колективи з Бучі, Дніпра, Вінниці, Харкова, Запоріжжя. Дуже приємно те, що він має продовження, тому що у 2024 році географія цього фестивалю розширилася. Є багато театральних колективів з Бучі, Харкова, Києва, і це дуже приємно. Ну, говорити, якщо взагалом про фестивалі, то безумовно це зустрічі, це знайомства, це обговорення тенденцій театрального мистецтва. Головна мета наших фестивалів – це популяризація театрального мистецтва. І ми надіємося, що навіть у таку складну ситуацію, яка на сьогоднішній день в Україні в зв'язку з воєнними діями, театральне мистецтво буде жити, буде примножувати традиції. Цьогоріч тут буде представлено 17 вистав. Ба більше, разом із зірками Мельпомени вирішили провести конкурс художнього читання. З кожним роком цих учасників є більше і більше. Якщо минулого року ми 2 дні підряд слухали художнє читання в бібліотеці, ми теж раді нашій співпраці з обласною бібліотекою для дітей імені Шевченка, бо там у нас проходить конкурс художнього читання, байки, вірші, поеми, то в театрі «Дивень» якраз будуть 3 дні поспіль вистави, і якраз цього разу вистав найбільше, і їх географія дуже велика. Головна мета – розкрити нові таланти, відволікти дітей та дорослих від сьогодення. Фестиваль – це не просто фестиваль, це можливість живого спілкування, обмін досвідом, обмін думками, можливість дати дітям трошки пофантазувати, помріяти. А от і взагалі мені здається, що фестиваль дає можливість трошки відволіктися від того, що в нас відбувається в країні, від війни. Та вже, як показує досвід, такі заходи не тільки розкривають таланти, а й поповнюють театральні колективи новими обличчями. Важливо у ці складні часи все одно підтримувати і розвивати театральне мистецтво, а для нашого театру поява такого фестивалю, як «Зірки Мельпомени», приніс нам ще й прекрасних нових колег у колектив. Результат хороший, тому що в минулому році брали участь також театральні колективи, і, власне, із минулорічних учасників сьогодні вже одна дівчина працює в нас. Можна називати Вікторія Кметь працює реквізитором, і ще один актор Павло Майдан, він сьогодні в нас в якості стажера, актора-ляльковода.